Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил. 7 на годиннику. Канал 1+1 мовить у марафоні «Єдині новини». І щопівгодини в ранковому ефірі маємо випуски ТСН. Сумщина бій з безперервним ворожим вогнем. За добу там зафіксували 90 вибухів. Лише на Велику Писарівську громаду за тиждень окупанти скинули уже 111 керованих авіабомб. Зруйнували кожен другий будинок, загинула людина. І більше про ситуацію при кордоні області кореспондентка ТСН Олена Гущик розкаже. Наразі ситуація на прикордонні Сумщини вкрай складна. Ворог б'є переважно по місцевих громадах у 5-кілометровій зоні і наносить удари він з усіх можливих видів озброєнь. Це і гради, і міномети, і артилерія, авіабомби та, звісно, ракети. Лише за минулий день росіяни обстріляли прикордоння Сумщини 30 разів. Там зафіксовано 90 вибухів, і найбільше з них у Великописарівській громаді. Там, зокрема, від авіаудару загинула одна людина. Уже як восьмий день триває евакуація місцевих жителів до більш безпечних регіонів Сумщини. За цей час близько 200 людей вже вдалося вивезти, і місцеві кажуть, перебувати там нині неможливо, тому що градами, авіабомбами росіяни вже фактично спопалили селище біля прикордоння. Разом із командою ТСН ми продовжуємо слідкувати за ситуацією на прикордоні. Більше деталей про те, що розповідають місцеві жителі, які звідти виїхали, а також що там відбувається, розповімо вам уже в наступних випусках ТСН. Олена Гущик, Павло Бориско, Олександр Ботвинко із Сумщини, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». Майже 70 разів окупанти атакували позиції наших військових уздовж усієї лінії фронту і найбільше на Новопавлівському напрямку. За інформацією Генштабу, там за підтримки авіації російська армія намагалася 18 разів прорвати оборону наших військ. На Бахмутському відтинку фронту бої точаться поблизу Кліщівки та Білої гори, а на Лиманському окупанти безуспішно штурмували наші позиції неподалік Тернів та Білогорівки. Херсонщину ворог атакував дронами камікадзе, а по самому деокупованому Херсону росіяни вдарили з артилерії. Попри те, що влучили у житлову забудову, на щастя, минулося без жертв. На Лиманському відтинку фронту окупанти щоденно штурмують одразу на кількох ділянках передової. За підтримки важкої техніки, ворожа піхота щодоби намагається пробитися у напрямку Тернів, Ямполівки, Білогорівки. Не припиняються інтенсивні бої і у Серебрянському лісництві. Щоправда, нашим військовим наступальні зазіхання окупантів тут вдалося суттєво охолодити. Не в останню чергу завдяки цілодобовим старанням пілотів ударних дронів. За бойовою роботою екіпажу FPV-дронів «Хартії» 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії спостерігала знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного. Вони висуваються до позиції темною порою, аби розпочати свою справу ще у досвіта. Хлопці і розвідники наші вже працюють. Чекаємо, поки нам дадуть цілі. Він, по ідеї, може нести до 3 кілограмів на великій баці до ЛБЗ. В чому прикол FPV, що його не треба повертати, як Мавік. Просто в одну сторону пустився. В один бік свої невеличкі квадрокоптери пілоти роти ударних БПЛА «Хартії» 13-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії відряджають у Серебрянському лісі весь світловий день. І займаються тією роботою, зізнаються, з натхненням. Майже стали під'їжджати до своїх позицій на машинах, на своїх буханках, тому що FPV, артилерія, всі активно працюють, всі стараються. Такий тут нині кожен день, кажуть пілоти «Хартії». Окупанти не шкодують артилерійських снарядів і час до часу пробують атакувати піхотою. Трапляється, що вперед сунуть ворожі танки. Ліс для бойових умов завжди складний, але все одно вони пробиваються, вони беруть танк, сідають на нього і влітають до наших пацанів в окоп. Прокатять, не прокатять. Аби тих спроб було якнайменше, каже Поттер, вони з побратимами і роблять старт за стартом у бік московицьких укріплень. В останній час 7-8 дронів по позиціям, де активно переміщується. І ми вже на підльоті їх перехватуємо, вони забігають там в один із своїх перевалочних пунктів, і ми вже вражаємо по ним. Тут, здається, щось стоїть. Цей сектор не перекриває стоп'ятку. Бачу, що там. Там, коротше, було замічено, як запускають дрон з бліндажа.
Можна кору і фотку, друже. У них є боєприпаси і протимосковицької техніки, і для руйнування укріплень окупантів. Та найбільше останнім часом екіпаж полює на ворожих солдатів. Зараз кидаю тобі кору, треба їх пішкою працювати, там два пі***ли в бліндаж залізли. Ми працювали, коли піхота йде, вони нас метрів за 300 чують і починають бігти в ліс, там в болото лягати, так, щоб їх не було видно. І вже туди влітаю, а там як повезе. Та їм вже дуже повезло, твердять хлопці, стати екіпажем. Там нас трошки жизнь покидала, то тих туди, але потім в кінечному ітогі всі прийшли до того, що я хотів. Це ми ізначально хотіли підвішниками. Повезло, зізнаються, удвічі більше, бо саме знищувати окупантів у Харті вважають справою найголовнішою, такою, що повинна виконуватись цілодобово. Подивіться зараз на трансляцію. Дивимося. Де саме той бліндаж, який треба вразити? Бачу хрестиком наведений туди. Призумив. Оце накриття з веток чи що? Да. Плюс. Осколок. Що ми працюємо? Вилітайте. Арм. Запис є, давай. Підльотних десь 5-6 коротких. Плюс. Все, не поспішай. Он ця система справа. Бачу. Мені ж зайти треба. Мужики, FPV на цілі, вмикайте запис. Он він, прямо піді мною, так? Дерева, хлопці, дерева. Намагаємося знайти десь. Розумію, в чому проблема. Дерзко. Спирайся, що там? Що там, вампір? Горить. Окрім знищеного бліндажа московитів, екіпаж «Хартії» поцілив FPV-дронами у дві піші групи окупантів. Ворожих штурмів на ділянці відповідальності підрозділу цього дня не було. З Лиманського відтинку фронту на Донеччині Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини». На ворожій міні підірвався трактор на Харківщині. Це сталося в полі поблизу села Федорівка Бервінківської громади. Тракторист наїхав на вибухівку під час польових робіт. Пошкоджено саму техніку, а водій дістав поранення. Попередньо, за даними медиків, у нього травма ноги. Рятувальники разом із поліцейськими 3 кілометри несли пораненого до автівки швидкої. Знову стають безпечними. Чимало полів на Київщині цьогоріч вдасться засіяти. Майже 2 роки вони не оброблялися, бо були вкрай небезпечними. Адже окремі райони Київщини потерпали від активних прямих боїв. Нині рятувальники проводять розмінування таких угідь. Як відбувається процес, кореспондент ТСН Олександр Романюк спостерігав. На цьому полі сьогодні працює ДСНС із металошукачами. 2 роки тому тут, у Макарівському районі, відбувались прямі зіткнення із окупантом, якого з позицій вибивали українські захисники. Техніка рятувальників досить швидко нагадує про інтенсивність боїв. Перша знахідка не забарилась. Осколок снаряду. Лише минулого тижня фахівці ДСНС 28 разів виїжджали на розмінування, каже начальник групи піротехнічних робіт Денис Кулаков. Зосереджуємо зараз особливу увагу на полях сільськогосподарського призначення. От, на даному полі ми можемо знайти артилерійські снаряди, мінометні міни, ракети від гелікоптерів. Самі під'їзди до полів також можуть нести небезпеку. Це і протипіхотні, і протитанкові міни. Із початку війни лише на Київщині очистили майже 30 тисяч гектарів, кажуть ДСНС. Утім, роботи і досі чимало. Багато полів після деокупації так і не засіювались. Тож нині завдання груп – зробити їх безпечними. До посівної кампанії у нас дуже великий обсяг ще робіт залишився, але ми не втрачаємо часу і працюємо наполегливо. Більшу частину цього поля вже перевірили. Втім, небезпечні сюрпризи усе одно періодично знаходять. Друге, першому доповідаю. Щас, секундочку. Знайшов предмет. Схожий на вибухонебезпечний. Прийняв.
Припинити всім роботи. Далі журналістів уже не пускають. У ґрунті виявили боєприпас, що не здетонував. На щастя, кажуть рятувальники, це не міна, його можна транспортувати. Тож спочатку небезпечну знахідку перенесуть подалі, а пізніше вивезуть на полігон та знищать. Водночас рятувальники застерігають, якщо бачите ось такі от знаки, то не забирайте їх додому, як нерідко роблять місцеві жителі, адже ці стрічки, ці палички означають, територія безпечна. Власне, коли вони зникають, уже стає незрозуміло, що вдалося перевірити, а що не вдалося. Олександр Романюк, Даніель Косаковський, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». Обрати професію у війську. Другий в Україні центр рекрутингу до сил оборони запрацював у Запоріжжі. Тут уже представлені вакансії у понад 10 бригадах області, а згодом з'являться у підрозділах по всій державі. Артилерист, оператор дронів, танкіст, кухар. Щоб обрати ці чи інші військові професії, необхідно звернутися до ЦНАПу, в якому розташований рекрутинговий центр. Там фахівці підберуть усім бажаючим роботу згідно із навичками кандидатів у цивільному житті. Завданням рекрутерів буде підбір вакансій у бригадах, консультація щодо несення служби у різних підрозділах і супровід до призначення на посаду. Якщо він приходить до нас напряму до військової частини, то по результатам співбесід, якщо він нам підходить, то він вже буде зарахований на відповідно своєму фаху посаду. Якщо ж його призивають за мобілізацію, то там якби вже ТЦК та СП буде вирішувати, в яку саме бригаду і на яку посаду він потрапить. Рекрутери показують їм, які є вакансії, в яких частинах, які є вимоги до відповідних посад. Коли людина каже, так, мені це підходить, іде контакт з військовою частиною. Замість весільних квітів – жалобні. І з 21-річним захисником України Олесем Самчуком прощалися у Рівному в той день, коли він мав із передової приїхати на власне весілля. Хлопець пішов на війну добровольцем, щойно захистив диплом бакалавра. Кореспондентка ТСН Анна Махно розкаже історію воїна. Це мій весільний букет. Сьогодні мали з ним одружуватись. 2 роки тому він зізнався її коханні і саме в цей день мав прийти у відпустку, щоб побратися. Але замість привітань Анна чує слова співчуття. Її наречений загинув на війні. Олесю Самчуку за 2 тижні мало виповнитися 22. Творчий та активний. Він з дитинства на рівненських сценах. Співав, грав на гітарі. Хто ти, чому, що шукаєш, звідки і куди пливеш? Займався бальними танцями. Де зароджується пара Самчук Олесь? Він ходив на всі гуртки, взагалі, які можна, йому завжди було все цікаво. Це пан Петро каже, хоч є відчимом Олеся та вважає його за рідного сина. Він мене називав з 5 років татою. Мама Олеся, незряча поетеса та активістка Вікторія Самчук, померла, коли йому було 14. Це була для хлопця невимовна втрата. Мама моя, я вдячна за ту турботу, за щиру ласку від душі. Тоді Олесь захопився фотографією і навіть зробив виставку. Зображені світлини, які я називаю своїм першим кроком до своєї мрії, бо я дуже мріяв стати кінематографом. І вступив до Київського національного університету імені Тараса Шевченка здобувати фах теле- та кінооператора. Тяжкенні будні камерамена. Там і познайомився з Анною, але почалося повномасштабне вторгнення і, захистивши диплом бакалавра, пішов добровольцем в Азов. Він сказав, що його так мама виховала, він не може інакше. Не хотів, щоб тут була Росія, хотів захистити себе, свою дружину, пам'ять про свою матір. Він от так мені сказав, каже, хто з нашої родини може піти воювати, як ти не бачиш, мами немає. В пам'ять про маму та її вірші обрав собі позивний «Каркаде». Це був улюблений чай, вони постійно його пили, і вона так називала свою збірку. Бійця з незвичним позивним одразу помітило командування. Він справжній, сміливий, хоробрий, він завжди допомагав своїм побратимам, він постійно вдосконалювався. І де б не був, щоранку читав молитву українського націоналіста. Він казав, що я не можу не читати її, тому що мертві вже не можуть, і я читаю замість них. Тепер на прощанні з ним цю молитву читають
побратими. Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Олесь загинув, виконуючи завдання на Донецькому напрямку. В позицію, де вони знаходились з хлопцями, прилетіла авіабомба. У рідному Рівному з ним прощалися на Майдані Незалежності та у Свято-Воскресенському соборі. Воїн живий до того часу, доки живе його пам'ять. І наш святий обов'язок пам'ятати Олеся Самчука, друга КРКД. Друзі назавжди запам'ятають його таким, як на цих кадрах, які він зняв перед виходом на своє останнє завдання. Все, я пішов. До зустрічі. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». Всеукраїнський тур проєкту «Книга. Мандрівка. Міста» стартував у Харкові. Це книжки та мультфільми для дорослих та дітей про історію міст України. У форматі абетки автори розповідають про знакові події та про видатних осіб, які формували історію українських міст. Першу книгу та мультфільм присвятили місту-герою Харкову. А незабаром презентації відбудуться і у інших регіонах країни. Детальніше про проєкт у сюжеті кореспондентки ТСН Вікторії Стрільцової. Це прем'єрний показ мультфільму про історію Харкова. Головний герой та оповідач тут – засновник міста Козак Харко. Сюди ломиться студентство. І Харків перетворюється на науковий та освітній центр України. Тут і про університет імені Каразіна, і про будинок «Слово», де жили митці української культури, знищені радянською владою, і про період Другої світової, і, звісно ж, про сучасне повномасштабне вторгнення Росії. Ми – залізобетон. Тільки сучасні козаки мають трішки інший вигляд. Тремпель вам у горлянку, а не наш Харків. Всім подобається дуже фраза «Тремпель вам у горлянку», або навіть, що ми там сявки використовували слова. І ми намагалися місцевий діалект теж використовувати в наших книжках, тому що я розумію, як це близько. Тому що навіть коли я, як харків'янка, там кажу, я в Києві, я не можу казати по-іншому, я не можу казати там «вєшалка» чи «плечики», чи щось таке. Я постійно кажу «тремпель», і це якось там на підкорці. Мультфільм про Харків – частина великого проєкту «Книга. Мандрівка. Міста». Його авторка Ірина Тараненко презентує збірки абетки про історію українських міст. Є і цікавинки. Наприклад, певні літери у книзі про Харків присвячені місцевому сленгу. Які ваші, наприклад, улюблені харківські слова? Ви ж харків... Мабуть, «стримпель» і також, ну, «ракло», також і «ампулка». Тюля що? Тю, це моє улюблене слово з дитинства. Це абетка, і кожна літера – це ДНК або риса цього міста. Ми намагалися показати це місто таким, яким, ну, воно дійсно є. Харків – це дійсно місто талановитих людей, і місто науковців, місто нобелівських лауреатів. Тому, напевно, це книжка, в якій найбільше сконцентрована кількість людей. Презентацією у Харкові розпочали всеукраїнський тур проєкту «Книга. Мандрівка. Міста». Команді редакторів разом із харківським письменником Сергієм Жаданом вдалося вмістити у 33 літери історію міста. Та ще й таким чином, щоб було зрозуміло дітям. Григорій Сковорода наприкінці життя щасливо оселився на Харківщині. Набагато важливіше згадувати не якісь місцеві слова, та які то значать, а скоріше імена і прізвища людей, які тут жили, працювали, витворювали наш Харків. Я дуже люблю Харків і мені хочеться, щоб Харків любила якомога більше українців і іноземців. Тому що про Харків дуже часто, говорячи про Харків, дуже часто люди керуються не так інформацією, як стереотипами і нав'язаними нам зовні наративами. А натомість Харків – це українське місто, яке має свою українську прошивку. Книжки та мультфільми про українські міста автори проєкту підготували завдяки підтримці агенції з міжнародного розвитку USAID. А 1+1 медіа стали медіа-партнером проєкту. Наступні прем'єри відбудуться у Миколаєві, Запоріжжі, Сумах, Чернігові та Києві. А мультфільми також можна буде подивитись і на платформі «Кіно та телебачення». Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини». 7:30 наближається. ТСН до вашої уваги і канал 1+1 «Мовить» у марафоні «Єдині новини». Четверо людей загинуло і семеро постраждали минулої доби на Херсонщині у селі Львове. Чоловіки зазнали смертельних поранень, коли спробували розібрати FPV-дрон. Ворожа вибухівка також убила пастуха у Молодецькому.
Біля села Осокорівка росіяни скинули на авто вибухівку із дрона, постраждали подружжя, ушпиталили. І ще п'ятеро людей теж зазнали поранень на дорозі. На Сумщині під безперервним вогнем Великописарівська громада. За тиждень окупанти скинули туди уже 111 керованих авіабомб. Зруйнували кожен другий будинок, загинула людина. У Конотопі пошкоджено систему теплопостачання. Високоточною авіаційною ракетою Х-59 окупанти поцілили по селу Мокра. На Харківщині пошкоджено агропідприємство, а Куп'янськ обстріляли із ураганів. Поранень зазнав поліцейський. На Нікопольський район Дніпропетровщини ворог скерував 9 дронів камікадзе та вогонь із артилерії. Прибережні громади росіяни перетворюють на руїни. Цього разу приватні будинки теж залишилися без дахів та вікон. Зруйновані господарчі споруди і техніка. Люди вбереглись. В останню путь провели медика, вбитого російською ракетою під час подвійного удару балістикою 15 березня в Одесі. Фельдшер Сергій Ротару примчав на виклик із бригадою швидкої на місце влучання одним із перших. І коли медики з рятувальниками надавали допомогу потерпілим, ворог підступно вдарив удруге. Кореспондентка ТСН Олена Черняєва розповість більше. Сирени з півтора десятка гучномовців востаннє лунає для фельдшера Сергія Ротару над станцією швидкої. Саме звідси він вранці 15 березня поїхав на виклик до місця влучання ворожої ракети. І навіть встиг з напарником посадити в машину одного потерпілого. А потім росіяни поцілили в те ж саме місце другою ракетою. Машину повністю розбило. Росіяни, давай, готов, зараз перев'яжемо. Ще в нас є один. Ну, він мовчить, а потім я дивлюся. А в нього зрачки широкі, я швидко, ну, до пульса, нема пульсу. А десь 5 чи 6 було осколочних пробоїн. Від удару іскандерами тоді загинула 21 людина. Більше 100 людей отримали поранення. Стан 8 з них лишається тяжким. У невеличкому подвір'ї станції швидкої допомоги близько сотні людей. Більшість у формі. Колеги. Кажуть, це був не перший виїзд Сергія на місця ворожих ударів. Він працює дуже давно. Майже 10 років. Наскільки ми розуміємо, все сталося миттєво. Неважливо було зорієнтуватися, якось вберегти себе. Світла пам'ять. Я вважаю, що він загинув як герой. Нам буде його дуже не вистачати. Сергію Ротару було 32 роки. Він був на піку своєї кар'єри, кажуть колеги. Молодий та сильний, але вже досвідчений. У нього лишилася дружина, двоє неповнолітніх синів, мати і тяжко хворий батько. Як родина переживає цю втрату, навіть важко собі уявити. Дуже важко говорити. Серце стискається. Відспівували Сергія у монастирському храмі. Коли труну заносили всередину, у місті знову лунала тривога через ворожу балістику, яка полетіла на південь України. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН, Марафон, Єдині новини. Вибухотехніки знищили бойову частину шахеда, що впав на багатоповерхівку у Кривому Розі. У ніч проти 18 березня безпілотник увігнався в будинок. Його бойова частина пробила дах, стелю і зупинилася на сходовій клітці поруч із квартирами. Вибух не стався дивом. Найнебезпечніша частина дрона просто лежала у під'їзді. Аби її вилучити, правоохоронцям довелося евакуювати мешканців. Інші уламки ворожого безпілотника збирали навколо п'ятиповерхівки, знімали навіть із дерев. Далі все вороже залізяче вивезли на полігон і знищили. Бойова частина від БПЛА типу «Шахет» або «Герань-2» буде знищена в умовах полігону. Це та бойова частина, котра вчора влучила в житловий будинок. Херсонщина. Росіяни безупинно атакують безпілотниками в обласний центр під безперервним вогнем артилерії. Минулої доби снаряди летіли посеред містю, вцілілих будинків там, і з кожним днем стає дедалі менше. Кореспондентка ТСН Олена Ваніна розкаже докладніше. Звук сирени і битого скла. Звичайний день у Херсоні. Без обстрілів лічені години. Жителі середмістя вже звично ховалися у будинках і рахували прильоти.
Було два тут, а один був ніби в районі типографії, мабуть, так здалося. У цей будинок прилітає вже не вперше, кажуть люди. Був рік назад, а сьогодні прийшовся ще раз сюди, вже бо помгону і будинка немає. Розвалили всі кришу. Ой, бачите, вони вікно вилетіло. Уламки від вибуху розлетілися навколо, наробили лиха у будинку навпроти. Жителька цієї квартири встигла сховатися у коридорі, попри те, що все побите, рідні стіни вберегли. Воно все бахнуло, полетіла курява, жахливо. Я кинулася бігти в коридор, тому що я ховаюся в коридорі. У цій кімнаті квіти всі попадали, все, я зараз буду тут підмітати. Усе повивалювалось. Уламок летів, ось сюди він влетів. Діра наскрізь. Навколо вирви, поламані паркани, повалені гілки, дірки у стінах, вибиті шибки. Люди залишаються, аби привести все до ладу і жити далі. Олена Ваніна, ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини». Приклад систематичного використання масової дезінформації. У французькому Міноборони відреагували на російську вигадку про 2000 їхніх солдатів в Україні. Відомство відкидає заяви голови Кремлівської служби зовнішньої розвідки Сергія Нарішкіна про те, що Париж нібито готує контингент 2000 солдатів для відправки в Україну. Нарішкін ще й погрожував ударом по цих військах, зазначивши, що вони стануть легітимною ціллю для російської армії. У французькому Міноборони додають, що такі провокації є безвідповідальними. Уперше заява про те, що не можна виключати ймовірної відправки військ в Україну, пролунала від Еммануеля Макрона. На французькому телебаченні вже почали всерйоз обговорювати потенційне розміщення військ в Україні. Зокрема, на каналі LCI з'явився матеріал, у якому разом із військовим істориком та аналітиком обговорювали, де можуть розміститися такі батальйони, а саме уздовж Дніпра та вздовж кордону з Білоруссю. Нібито це б стало недвозначним сигналом для Росії, де саме проходить та червона лінія, яку російській армії не можна перетинати. Тим часом у французькому генштабі зазначають, впродовж місяця вони можуть виставити дивізію із 20 тисяч військових для коаліції із іншими партнерами і навіть керувати угрупуванням із 60 тисяч солдатів коаліції, якщо її буде створено. Хоча не називають країни, де можуть бути розміщені такі сили. Ну а далі об'єднаний марафон продовжать мої колеги, ведучі 1+1. Ну а наступний випуск ТСН чекайте вже о 8:00.